Доброго ранку, друзі. Сьогодні у курасанах, зокрема на сніданку, в нас іспанський день. А чому іспанський? Тому що сьогодні в Іспанії відзначають День Каталонії. Сашко, Наталко, запрошуємо до нас на сніданок. Сідай, будь ласка. Власне, і треба сказати, що ми готуємо. Сашко, тобі слово. Досить швидко. Юль, можна я тебе попрошу? Ти робиш дуже добру справу, але мені потрібно зробити ще одну добру справу і трошки швидше. Ні. Справа в тім, ми зараз готуємо з вами що? Ми з вами готуємо тортілью. Це дуже проста, але дуже смачна іспанська закуска. Але ми б назвали її омлет з картоплею, але у нас іспанський день, тому у нас тортілья. Вже дуже багато було. Так, тому просто мені треба порізати перчик. Як перш ніж маленькими кубиками. Маленькими кубиками. Друзі, я скажу, що крім тортілі, ми сьогодні будемо готувати також тапаси. Тапаси – це така традиційна іспанська закуска, яку можна знайти у будь-якій забігайлівці на вулицях іспанських міст. Ти молодець, вмієш, так? Ось. Цю закуску їдять в великих компаніях. Ось. І знаєте, назва першочергова, яка була – кришечка. Чули ви? Кришечка. Це так звучить і іспанською, так? Кришечка так називали. Чому? Тому що коли приносили вино з пивом туристам, власне, для того, щоб спробувати, їх накривали, називається, я виписала кусочком хамона. І ця закуска, вона дуже сподобалася. А що ти виписала? Хамон? Давайте без енциклопедії, тому що ми зависнемо тільки на інгредієнтах. Друзі, насправді, Ліна, тобі хочу сказати, що... Кришечка, дуже цікаво, до речі. Як людина, яка була в Іспанії, ну, чесно, скажімо, не один раз. Щоб не казати скільки, ні, не скажу скільки, багато. Ну, більше 10. 12. 12, так. І постійно накриваю. Я скажу тобі, що тапаси їдять не лише в великих компаніях, навпаки, їдять люди, от коли просто там з пляжу йде людина, щоб просто перекусити, так, щоб заходити в ресторан, тапаси. Купили собі два тапаси, з'їли і пішли далі. Слухай, це правда, що там дуже велика кількість різних барів, кафе, клубів? І що вони працюють зранку, типу, що о 5-й годині в них вже все відкрито. Ой, ти знаєш, на це я б не сподівався. Насправді, навпаки, це проблема іспанських міст. Це і в Барселоні, і в Валенсії, і в Мадриді. Мало того, що прокидається пізно. Практично всі заклади, вони працюють, там немає нічних закладів, ну, їх дуже-дуже мало. Це або клуби, а от ресторани і кафе не працюють вночі. Більше того, навіть в обід вони мало працюють, тому що в них сієста. Але ж в клубах там же теж можна поїсти, там же чи в них не такі окна. Ти знаєш, я тобі скажу, що немає такого, я не зустрічав, скільки я подорожував по Іспанії, я не зустрічав, от... таких закладів, де можна було одночасно і погуляти, і поїсти. Там, якщо гуляють, то гуляють, там п'ють, випивають і так далі. А ресторани – це окрема тема, і ресторани працюють зазвичай дуже мало годин на добу. Крім того, є такі ресторани, які працюють, наприклад, там понеділок, середа, п'ятниця. А чому так вони не ремонтують? А отак вони вирішили. Я теж цим дивувався раніше страшно. Я там приходив, там, наприклад, друзі там давали адресу ресторану, так? Там, от, туди піди, там, типу, смачно, дешево. Значить, я приходжу, а ресторан зачинений, написано, що відкрити буду тільки завтра. Ой, ти не дуже подобався цим друзям, так? Але в економічній кризі в Іспанії винен, а вже ж хто? Євросоюз. Ну, жодним чином не самі іспанці. Мені, до речі, подобається, що ось для українця, який збирається повечеряти, наприклад, о 8-й, а, ну, принаймні, або о 6-й. От я йду о 6-й повечеряти, наприклад, кудись в іспанський ресторан. Забудьте про вечерю. Краще йти об 11-й вечора. Для них це абсолютно нормальний час для того, щоб вийти щось поїсти. Тому що, ну, дійсно дуже важко знайти якийсь ресторан, не просто, який працює. Який працює, так. Так. І тому, власне кажучи, тапаси так популярні. Тому що тапас-бари, вони зазвичай відкриті трошки більше часу, і там можна поїсти, якщо ти дуже хочеш, і там о 6-й вечора. Хтось працює в цій країні. А правда, що ці закуски, вони безкоштовно в цих кафе подають? Заробляють тільки на тапасах. Ліно, вони не можуть бути, це їжа, вона може бути безкоштовною. В Іспанії ці тапаси, закуски, вони йдуть безкоштовно, тому якби там голодними не можна залишитись. Вони безкоштовно додаються до... Рахуючи, що Віталій був 12 разів у Іспанії, хотілося б дізнатися, що ще цікавого, крім тапасів, саме цій країні. Друзі,
скажу. Іспанія, значить, славиться, як ми всі знаємо, не лише своєю кухнею. Там і в Барселоні, і в Валенсії, в Мадриді, в багатьох містах – це архітектура. Почнемо з Барселони. Я підготував навіть кілька фото, які я зробив. От останні – це були, зараз ми побачимо Саграду Фамілію, храм Святого Сімейства. Значить, ці фото були зроблені мною ось півтора місяці тому. А він не добудований, правильно? Зараз я про це розкажу. Ось це бачимо ми те, що всередині цього храму. Храм Святого Сімейства. Це мозаїка така? Значить, ти правильно зазначила, що він не добудований. Його почали будувати у 1882 році. Що цікаво, зараз і значить, це проект Гауді. Так. У стилі модерну. Але є така ще історія, це теж там на екскурсіях розповідають, про те, що насправді проєкт спочатку належав іншому архітектору, а потім його передали Гауді, і він переробив його у стилі модерну, і зараз оце все будується і недобудовується. І ще одна важлива думка, вибач, зараз я закінчив вже. Так я слухаю. Так. Що є така думка, вже поширена, що насправді це спеціально цей храм не добудовують, тому що він привертає численну увагу туристів. Отака от будівництво віку, будівництво століття, та недобудований цей храм. От всі там дивляться, як його будують, постійно будують. Я думаю, ще проблема в тому, що все-таки сієста із години до 16 заважає працювати тим робітникам, які мають все-таки її добудовувати. А там уже вечір, потрібно повечеряти, а вечеряти з 11, а вранці прокидатись ніхто не буде, так що весь час зайнятий. Ти знаєш, я бачив кілька разів, що будівельники насправді і в обід працюють. Я думаю, що це таке, знаєш, своєрідне шоу. Ага. Треба показати, що ми будуємо. І оця вся черга, яка є лише цьогоріч, незважаючи на те, що в Барселоні був багато разів до цього, я лише цьогоріч вперше потрапив всередину цього храму, тому що дуже величезні черги. А скільки годин потрібно відстояти, щоб потрапити? Теж цікаве запитання, тобі зараз скажу. Я думав, що години 3-4, а то й 5, тому що черга, особливо у пік сезону, це влітку, значить, обертається навколо храму, а він великий, уявив собі, двічі, отак двічі навколо храму, отака от, значить, стоїть черга. Але насправді вона дуже швидко проходить. Ми простояли, дві години простояли. Півтори-дві години. Потрапила всередину? Ну, я ж фотографувалась, фотографії були щось. Слухай, а знаєш, що я чула, що в Іспанії, типу, годинники неправильно йдуть всюди. Типу, от в них йде там годинник на площі, і він або поломаний, або просто неправильно час там стоїть. Ну, я один раз таке поміщав на будівлі, але вона просто справа в тому, що ця будівля реставрувалась. Я думав, можливо, він тому не працює. А якщо ти кажеш, що... Тому що в них це як традиція, в них немає правильних годинників, знаєш? Ну, в них взагалі немає, я думаю, що в них взагалі немає годинників. Ліку часу немає, так. Тому що вони вже... В них сієста починається, коли сходить сонце, мені здається. Вони вже йдуть на пляж. Слухай, а якщо вечеряють люди в 11 годин, правильно, вечора, вони вечеряють, то котрі вони гуляють взагалі? От молодь. Ну так вони потім... Це в них цілий день. Да, тобто їм в них сієста вночі. Правда, там от вночі дуже видно, там ліхтарики горять і дуже яскраво видні вулиці всі. Тобто можна навіть грати футбол. Віночка, ти знаєш, мені здається, тебе треба туди відправити все ж таки. Сашко. Саш. Треба відправити терміново. Мого Костя літає до Валенції, літає до Барселони. Саша, а ти мене підтвердиш мої слова, тому що... Але це, мені здається, занадто близько, я боюся. До чого? До Києва. Нова вересня, до речі, ви в курсі, що 29 вересня вдруге Всесвітній день тапоса буде в Іспанії святкувати. Так, і ти поїдеш. А сьогодні Всесвітній день Каталонії. Так, а сьогодні день. Дякувати. Так от, справа в тому, що Саша підтвердить слова усіх іспанців, та й, в принципі, мої, про те, що мовне питання у них, в принципі, гостро так стоїть, як і в Україні. А можливо, навіть ще й гостріше. А ось я тобі скажу, мабуть, все ж таки якраз мовне питання, мені чомусь здалося, принаймні, там стоїть точно не гостріше, там стоїть питання незалежності Каталонії гостро. А ось каталонська мова в Каталонії відчуває себе, наприклад, набагато краще, ніж українська в Україні. Ну, тому що 90% каталонців розмовляють, 95% і сприймають її як державну мову. Так, а вона фактично є другою державною, ну, не державною, регіональною, як зараз модно говорити в Україні мовою в Каталонії. Що там з сепаратистськими настроями? Вони як зараз? Ну, так, давайте по частинках. Про мову і про сепаратизм. Про сепаратизм. Сьогодні дійсно очікують багато мітингів.
чиновників, оскільки День Каталонії, це означає, що всі будуть йти боротися за незалежність Каталонії. Їх буде багато, втім політики чудово розуміють, що незалежність їм зовсім не потрібна. Зараз Каталонія в долгах, як то кажуть, як в шелках. Але горда. Друзі, тут... знаєте, що я вам скажу? Якщо ви не хочете потрапити на ці мітинги, я знаю, де їх точно немає. Їх немає на горі Хібідабо у Барселоні. Тому що вона знаходиться дуже високо, і там дуже мало зазвичай туристів. Тому що багато хто з них навіть не знає, як туди потрапити. Теж є, бачимо кадри, ось, значить, це храм Святого Серця у Барселоні на горі Хібідабо. А це, власне, вид з цього храму. Це вид з цього пагорба. Я теж фотографував. Кадр буквально місячної давності, трохи більше, тому що вже місяць ми працюємо в ефірі. Більше місяця ми працюємо. Півтора місяці тому, так. А скажи, будь ласка, 12 разів саме відвідав ти Іспанію. Так. Скажи, будь ласка, це якось вплинуло на знання твоєї мови іспанської? Порки. Ти знаєш, не виникало насправді такої необхідності, коли ти знаєш там англійську мову, хоча іспанці погано знають англійську, але в мене не виникало якогось такого, знаєш, дискомфорту з приводу того, що я не знаю іспанську. Але... просто, якщо ви там питання, чому саме Іспанія, чому я там багато так разів бував, це тому, що в нас почав літати лоукост. Та що ти? Туди, так. А скажи, будь ласка, а там твоя мама не живе? Ні. Ні, не живе. Віталія мама Віталій живе. Так. Почав літати в Іспанії. Сезон персиків відкрився, почав літати що, в Іспанії. Іспанці, типу, вони самі знають погану мову. Якщо ти до них звертаєшся з помилками, вони все одно тобі скажуть, що, типу, вау, в тебе крута іспанська. Ти знаєш, я з іспанцями якось так, у мене, я не те, щоб я з ними там дуже сильно спілкувався. Я завжди літав з своєю компанією, там от останнє був, наприклад, з сестрою. Я вже їй показував Барселону і околиці міста. Тому я з іспанцями мало спілкувався. Ще, якщо в нас є якісь кадри, і потім покажемо, що... Тому що у нас Саша теж був в Іспанії, покажемо ще й його кадри. Давайте подивимось, що у нас ще є. Друзі, це Барселона, це Сієста, це останнє, це аеропорт Барселони. А це гора Хібідабо, яку ви бачили перед цим. Вона десь там так далеко. Це далеко. Я вам кажу, просто дійсно, що багато хто не знає, як туди дістатися. Скажу, що найдешевше це робити на фунікулері. Тому що є там і автобуси. Називай вже цифри. Скажу, це коштує туди і назад 7 євро. По 3,5 євро в одну сторону виходить. Нормально. Дешевше, коли купувати в обидві сторони. Тому що в одну сторону коштує 4 чи 5 євро, а в обидві 7,5. Ну, бачиш, ти ще й економиш. Молодець. А я чула, київському фунікулері це взагалі 1,5 гривні. Розкажи свою історію. Слухай, я зараз секундочку розкажу свою історію. У мене є багато, просто щоб взагалі люди зрозуміли, що ми готуємо. Взагалі тортілля готується дуже просто. Спочатку ми обсмажуємо скибочками картоплю дуже швиденько, потім ми закидаємо першик, який нам люб'язно порізала її Юля. Закидаємо першик, трошки варто було б додати чесноку, але знаєте, нам сьогодні ще багато спілкуватися, тому в нашому рецепті його сьогодні не буде. Про те, що ти сьогодні роздавати поцілунки будеш, та й все. Там будуть помідорчики з кукурузкою, потім буквально за 2 хвилини після того, як підсмажилася картопля, потім першик, потім помідорчики. Ще швидше можеш там прискорити, тому що тебе мало зрозуміло. Все. А потім заливаємо яйцями і зеленню, ага. І сусіллю. І все це підсмажимо, перевертаємо, і в нас готова тортілля. Все. А тепер трошки хочу все ж таки розповісти про Валенцію. Ось. Покажіть нам, так, що мало у нас є, говори. Шановні. Так, поки ми чекаємо, взагалі Валенція, чим мені подобається? Ну, порівняння, наприклад, з Барселоною, якщо Барселона – велике місто, де постійно щось відбувається, там ти не можеш бути в спокої. Валенція відносно затишна, маленька, тиха, але дуже-дуже красива. Насправді, ну, нереальна краса. Це, до речі, ось це, що нам показали щойно фотографію, це такий собі дуже цікавий парк. Він називається Хардін дель Турія, він знаходиться у грилі річці, яка висохла, і там фактично... Ні, її спеціально висохли. І там реально дуже-дуже-дуже якось, ну, дивно, коли ти йдеш під мостом, і розумію, що ще нещодавно там йшла річка. Твій улюблений вираз обличчя щойно був. Я знаю. А це місце називається Орчатерія. Там подають місцевий напій орчату. Мабуть, він зроблений з маленьких орків таких, яких перечавили. Саша виглядає істинно. Але, знаєш, це
напій змушує людей співати. Я думаю, що і ми це так прозоро натякає. Ні, прозоро натякає на те, що було б непогано послухати музику. Тому що... Друзі, давайте щось зараз зіграємо і заспіваємо. Зіграємо, ну запропонуємо, можливо, тому що від нас мало дочекатися музики. Travel the world, never seven seas. Everybody looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to get used by you. Хмара, Юлічка, а можна вас до вас запросити на кухню? Вже насипала, як я. Все. Формує. Проходьте, будь ласка. Ви були в Іспанії? Ти думаєш, але, Саш, ти його так... Але ми вам можемо розказати, от, власне, це, те, що ви почули. Вам захотілося в Іспанію поїхати з наших розповідей? Ну, звісно, захотілося. У вас так вкусно пахне здесь. Мікрофон. Говорю, так дуже вкусно пахне у вас. Ви знаєте, я вам скажу, що ми щоранку готуємо тут абсолютно не бутафорську... Щось в мене вилетіло, батарейки вилетіло. Не бутафорську, а справжню їжу. І пропонуємо її нашим гостям. Тобто тут всі тут ніколи ніхто не буває голодним. Юлічка, поки так, що готовий хліб, так що пригощаємо. А до речі, а що в нас вийшло, дівчата? Хто готує, Ліно? Я просто... Пахне дуже вкусно. На жаль, почастувати ми зможемо лише за декілька хвилин, але... Ліна вже є. Друзі, це, я впізнаю, це справжній іспанський тапос, який можна побачити на вулицях іспанських міст Барселони, Валенсії, Мадриду, де хочете, де вам зручніше поїхати, куди. Віталій, ти сьогодні сипишся прямо. Ви розумієте? Так, Юлічка, тут якраз все для розширення вашої талії і стегон. Окей. Так що, будь ласка, пригощайтеся. Прощай, фігура. Ось. Насправді, в нас ще буде сьогодні тортілья, але буде трошки пізніше, тому що вона має все ж таки досмажитися. Ось, оператора, ось у сковорідці. Ми залили картоплю нашу з першиком, з кукурудзою, з помідорами, омлетом. Вона підсмажиться, після цього накриваємо кришкою, перегортаємо, знову підсмажимо ще трошечки. І в нас готова тортілья. Розрізаємо на частини, подаємо, смакуємо. Ось і все. А поки що наша тортілья підходить до кондиції, ми йдемо на невеличку паузу. Друзі, невеличка пауза, а рівно о 8 чекайте свіжу порцію інформації. Це будуть новини від Сашка Голубова та Наталії Комарницької. І як вони лише це все встигають? Ми їмо тортілью.